Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК «Інформаційні підсумки тижня», що минає, у студії Тамара Приходько. Чим запам'ятається цей тиждень, далі коротко. Пам'ятники героям Небесної Сотні та воїнам АТО встановили у селі Тростянець Снятинського району та в Коломийському педколеджі. Спільний молебен за Україну провели єпископи та віряни двох конфесій. Смолоскипною ходою та молебнем відзначив річницю заснування Коломийський правий сектор. Операція на осліп. Коломийським медикам довелося завершувати хірургічне втручання без світла. Вперше відбулися слухання кандидатів на посаду голови районної державної адміністрації. Тепер про це та інше детальніше. Небесній Сотні та воїнам АТО. У селі Тростянець, що на Снятинщині, відкрили пам'ятний знак. Він складається із 5 гранітних плит. Встановили споруду у центрі села, працювали усією громадою. На освяченні побували наші журналісти. Я до себе кажу і до кожного з вас говори. Говорімо усі, хоч ми й досі навчились мовчати. Запитаємо у себе, відколи, з якої пори українці почали себе у собі забувати. Село Тростянець Снятинського району вшановує героїв, лицарів України, що віддали своє життя на Майдані і продовжують охороняти мирне небо на Сході, боронячи нас від російського окупанта. Люди переконані, рік тому українці згадали, що вони українці, стали іншими. На жаль, за ці зміни ми заплатили високу ціну. Серед інших виконує національний гімн і Максим Швець, сотник самооборони Снятинського району. Каже, приїхав разом із побратимами віддати шану полеглим воїнам. Вважає, місія тих, хто не пішов на війну, допомагати їм. Бо перемоги не буде, поки ми всі як один не згуртуємося навколо спільної мети, переконаний майданівець. Байдужість пролила цю війну і ми мусимо кожного дня працювати для перемоги. Тому закликаю всіх допомагати чим хто може, не покладаючи рук, і так ми налеземо перемогу. Повернувся із Майдану і вирішив, що у рідному селі треба встановити пам'ятник, який би нагадував кожному, за що полягла Небесна Сотня, розповідає Василь Циндуляк, ініціатор встановлення споруди. Чоловік переконаний, нам треба багато молитися за долю України та за наших воїнів. Треба пам'ятати наших героїв, які віддали своє життя за те, щоб ми вільно жили в Україні, за те, щоб ми одягали каски і не боялися, що нас посадять на 15 років, за те, що ми крикнемо «Слава Україні!» і не будемо оглядатися назад, чи ззаді немає беркуту. У Тростянці мешкає 1350 людей, розповідає сільський голова Іван Пилип'юк. Рішення про встановлення пам'ятника ухвалили навіче. Громада вирішила і громада взялася до роботи. Робили все сільськотолоково, заливали, робили і так вирішили відкритися на річницю, коли розпочалося перше побиття наших мирних студентів. На пам'ятний знак, каже сільський голова, витратили 20,5 тисяч гривень. Кошти збирали спільно. Залишилося облагородити територію. Споруду встановили у центрі поблизу пам'ятника воїнам Другої світової війни та вояків УПА. Робили саме оздоблення пам'ятника спеціалісти Журова, теж молоді хлопці, і зробили знижку, будемо так казати, бо самі розумієте, які ці роботи, це нереально за такі кошти зробити зараз такий пам'ятник. Ну, дякуючи громаді. Освятили пам'ятний знак у символічний день – річницю Майдану. Рік тому спецназівці жорстоко розігнали мирну студентську демонстрацію. Село Тростянець було активним на Майдані, зараз троє хлопців воюють на Сході. Місцеві мешканці кажуть, на щастя, ніхто не постраждав. Відтепер вони матимуть місце для молитви за тих, хто ризикує життям і служить своєму народові. Герої не вмирають. У Коломийському педагогічному коледжі Івано-Франківської обласної ради відкрили пам'ятник Небесній Сотні. Задум належить директору закладу Валерію Ковтуну. Ну а за практичне втілення взялися викладачі та студенти образотворчого відділення. Церемонію відкриття та освячення бачила моя колега Мар'яна Мацьків.
Гора з бруківки і каміння, розфарбованих у кольори синьо-жовтого національного та червоно-чорного бандерівського стягів, увінчені металевим птахом. Ось так просто і символічно у педколеджі вшанували загиблих героїв. Концепцію визначив викладач закладу, заслужений художник України Мирослав Ясінський. В основі самій бруківка – це є зброя героїв Майдану, які воювали проти беркутівців і до зубів озброєної міліції. Далі плавно переходить в розфарбоване чорно-червоне каміння, як символ УПА, на основі чого все створено, зрештою народилася наша справжня Україна. І так само червоні каміння символізують кров, кров пролиту нашими героями. Далі плавно переходить в каміння, розфарбовані в сині і жовті кольори, як символ нашого прапора національного. Завершує композицію символічний металевий птах. Його створив франківський коваль Василь Демків за ескізом Ясінського. Символізує душі тих убієнних на Майдані героїв Небесної Сотні, а також всіх героїв, які зараз воюють на сході України, які захищають нас, зрештою. І ті душі, звичайно, вони летять в небо до Господа. 17-річний Василь Стефак навчається на третьому курсі образотворчого відділення. Разом зі своїми друзями він брав участь у створенні пам'ятника. Робота була цікавою, Мирослав Іванович гарно все придумав. Ми з моїми одногрупниками, з друзями з четвертого курсу стали, гарно це зробили, помалювали. Не зрозуміло, що ми є українці, що зараз так на чеський час йде війна на Україні, що справді такі пам'ятки треба більше створювати. На подвір'ї педагогічного коледжу багато цікавих композицій, зроблених руками студентів та викладачів. Пам'ятник Небесній Сотні гармонійно доповнює ландшафтний дизайн. Та найголовніше, він буде не тільки милувати око, а й нагадувати про героїв, які розплатилися життям за наше європейське майбутнє, каже директор коледжу Валерій Ковтун. Формуються нові органи державної влади. І ці результати досяглися протягом року. Досяглися завдяки майданів України, завдяки Небесній Сотні, яка поклала голову за наш сьогоднішній і завтрашній світлий день. Агресор Росія оголосила нам війну і на сході нашої держави. Наші герої захищають кордони України. І саме тому ми створили ось цей пам'ятний знак. Урочисте відкриття відвідало багато гостей, з-поміж них – активісти Майдану, волонтери, представники влади, громадських та політичних організацій і духовенство. Церемонію освячення здійснили два владики – єпископ Коломийський і Косівський Української православної церкви Київського патріархату Юліан Гатала та єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Василь Бойчук. Господи, насіння Твоє, молилися за Україну. Через рік після початку Революції Гідності священники Православної церкви Київського патріархату та греко-католицької церкви провели спільний молебен. До коломиян звернулися владики Юліан Гатала та Василь Васюк. Вони закликали людей просити Бога, аби дав керівництву країни мудрість, а кожному із нас – смиренність та віру. Спільний молебень провели біля підніжжя пам'ятника Тарасові Шевченку. Духовенство Коломийсько-Косівської єпархії Православної церкви Київського патріархату та Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви у спільній молитві просили у Бога кращої долі для України. Духовенство молилося за Україну, її майбутнє, наших воїнів, що зараз захищають східні кордони та воюють із російськими військами. Вони стоять на смерть. За їх здоров'я та сили треба молитися щодня. Бо щирими словами молитви можна допомогти їм, вважають священники. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Ще рік тому саме біля підніжжя пам'ятника Кобзареві зароджувався Коломийський Євромайдан.
Згодом студентський рух переріс у Революцію Гідності. Саме духовенство підтримувало українців на Майдані, молилося за кращу долю та продовжує це робити. Ще молимось Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів Твої, охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву і нужди. Єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви владика Василь Івасюк звернувся до коломиян. Пригадати всім, що треба молитися, Бога просити про те, щоб Він дав мудрість і розум нашому керівництву, якою далі дорогою йти. А якою дорогою йти? В Євангелії написано від Івана: «Я є дорога, правда і життя». Каже далі Господь: «Я ворота». Через ці ворота ви можете зайти в Царство Боже. І отже, наше завдання є щирим серцем звернутися до Пресвятої Богородиці, молебе, до якої ми нині служили. Сьогодні є просити всіх святих землі української про захист перед Господом Богом. Єпископ Коломийсько-Косівської єпархії Української православної церкви Юліан Гатала зазначив, що зараз для України настали дуже важкі часи. І в такі моменти українці завжди приходили до Бога, і Господь подавав їм руку допомоги. Здається, куди ми, віруючі, українці, патріоти, маємо вдаватися? Хто нас має захистити? І тільки Господь, який сказав: «Ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку, амінь», є гарантом нашого майбутнього і сучасного. Тільки до нього ми повинні вдаватися, бо сила молитви є надзвичайно могутньою. Коли ми поглянемо в сторінки Святого Письма, чи в сторінки нашої історії, ми переконаємося, що там, де люд Божий висловлював щире покаяння, розчуленням своє серце, приносив Богу молитву, Господь чув цю молитву, дарував нам свободу, дарував нам незалежність, свою державність. Участь у спільній молитві взяли кілька десятків коломиян. Разом із духовенством вони просили у Матері Божої заступництва для українського народу. Смолоскипною ходою та молебнем відзначив річницю заснування Коломийський правий сектор. Стартували активісти від пам'ятника Степанові Бандері, пройшли вулицею Січових Стрільців та центром міста. А потім провели спільну службу та помолилися за душі тих, хто віддав своє життя на Майдані та на війні. Боєць добровольчого батальйону на псевдо Максим Бідний – один із засновників правого сектору на Майдані. Розповідає, рік тому радикальна молодь вирішила об'єднатися. Ми прекрасно розуміли, що махання флаштоками, і одним гаслом «Слава Україні» ми не переможемо. От виник правий сектор. Ми не мали надії, що ми так підемо високо, але дав Бог, і вже дві людини у нас в Верховній Раді – це Дмитро Ярош і Сергій Береза. Зараз вони воюють уже на сході із російськими окупантами. Кіборг Матвій Бідний був у Донецькому аеропорту від самого початку. Він переконаний, у цій війні Україна переможе. Приїхали в аеропорт, це було правий сектор, 93-я бригада і 3-й полк спецназу Кіровоградську. Оце ми починали обороняти аеропорт. Знаєте, якщо б я не вірив, то я би не робив цю справу. Звичайно, що віримо, бо з нами Бог, то хто проти нас. Народжений Майданом, саме так говорять про правий сектор, спочатку громадський рух, який виник під час Революції Гідності, а згодом політичну партію. Основна мета, як і рік тому, усунення внутрішнього режиму окупації та боротьба із зовнішнім ворогом. У Коломиї осередок правого сектора виник трохи пізніше, ніж у Києві. Коломийський осередок дещо пізніше був створений, ніж взагалі правий сектор. Це, якщо я не помиляюся, це було 16 лютого цього року. Коли кілька людей з Майдану повернулося сюди, до Коломиї, назад після активних дій.
Саме члени Коломийського осередку правого сектору були серед тих, хто штурмував будівлі прокуратури, СБУ та міліції. До тих, хто приїхав із Києва, приєдналися і місцеві патріоти. Правий сектор взагалі був в авангарді революції, до речі, негідності, а ми, як націоналісти, українські націоналісти, її називаємо національною революцією, яка була започаткована ще УПА, зокрема, Степаном Бандерою, як лідером-провідником української нації. От, вклад колосальний, ми задали вектор. Зараз правий сектор має три відгалуження – це політична партія, громадська організація та добровольчий український корпус. На сьогодні у Коломийському осередку півсотні активістів. Іван Книшук каже, через організацію пройшло багато людей. Деякі із них правий сектор дискредитували, тому зараз роблять ставку не на кількість, а на якість. Є багато людей, які зловживали, скажімо так, брендом. Правий сектор, роблячи свої якісь там нечисті діла і так далі, від чого дійсно таки постраждала наша десь репутація. Річницю заснування правого сектора відзначили скромно, смолоскипна хода, у якій взяли участь молодь та люди старшого віку, пройшла від пам'ятника Степанові Бандері. Уже біля таблиці із портретами воїнів Небесної Сотні провели молебень та помолилися за душі тих, хто віддав своє життя на Майдані та на війні. Операція наосліп. Коломийським медикам довелося завершувати хірургічне втручання без світла. Нагадаємо, у зв'язку із виходом з ладу енергоблоку на Запорізькій АЕС та дефіцитом потужностей в енергосистемі України, в області введено графіки аварійних вимкнень. Проте з ними нікого не ознайомлюють. Форс-мажор у Коломиї. У центральній районній лікарні вимкнули світло без попередження і саме під час операції. Завершувати її медикам довелося ледь не наосліп. Проте вони впоралися і все пройшло успішно. Але родичі пацієнта Пацієнтки досі не можуть оговтатися, кажуть, не розуміють, як у медичному закладі можуть вимикати світло. Та в голові не укладається розуміти, як це ще в даний час при такому світовому розвитку, як ще це таке може бути. Що це лікарню відключають від світла, і це знаю, що йдуть операції безперервно. Я думав, що я статію зварію. Я вам чесно кажу, виключати треба. Треба економити, як кажуть, державну скарбницю. І це треба робити, але це на лікарняних ліжках, на цьому всьому, на хворих, це економити нема чого. Головний лікар Ірина Садов'як до такої ситуації теж готовою не була. Каже, світло вимкнули без попередження. Уже потім енергетики начебто пояснили, що вимкнення було аварійним. В 5 годині вимкнулося світло в лікувальній установі, ну, по суті, всіх наших лікувальних установах. Такого попередження ми не отримували. Лікувальні установи, особливо там, де є реанімації, де є пологові зали, у нас є штучна нирка, діаліз, ну, однозначно мали би враховувати ті ж енергетики. В той момент, коли це сталося, дійсно, у нас відбувалася операція, слава Богу, вона була на завершенні, тобто лікарі вже зашивали рану, але це не вихід з ситуації. Медичні заклади Коломиї мають резервне живлення, але для його запуску теж необхідно декілька хвилин, пояснює Ірина Садов'як. Тому попередження від енергетиків про можливе вимкнення зайвими не будуть. Коли виключається чи планове виключення, вимкнення світла, то ми запускаємо дизеля, і операційні, реанімація і нирка в нас під'єднана до цих дизелів. Але, на жаль, сталося так, що це, з їхніх слів, було аварійне вимкнення. І на нараді ми обговорювали з енергетиками, як максимально можна зробити так, щоб під виключення не попадали лікувальні установи. Вимикали світло і у пологовому будинку. Щоправда, медики до цього були готові, почули повідомлення по радіо. Головний лікар Богдан Линчовський каже, з ситуації вийшли, але добре, аби вона не повторилася. Перший раз вимкнули світло. Але ми до цього готові, тому що ми чули повідомлення, що будуть виключати світло без попередження на 2 години щодня. У нас є свій генератор, так що якщо світло виключаємо, то ми включаємо. Автоматично розведення у нас на родзалі, на операційній, це все працює. Так що ми вчора перший раз включали генератор. Звичайно, це не добре, що без попередження відключають, тому що в таких закладах, як в хірургічному відділенні, де можуть бути операції, в реанімаційному відділенні, де можуть бути хворі на ШВЛ, завжди треба попереджати. Це є небезпечно, тому що тут стоїть
життя людини. В Коломийському відділенні Прикарпаття Обленерго пояснили, ця форс-мажорна ситуація для них теж несподіванка. Начебто світло на кілька хвилин зникло навіть у приміщенні РЕМО. Усі вимкнення відбуваються в обласному центрі. Там подію прокоментували так. Крім графіків аварійних вимкнень, довелося, була команда застосувати спецгав, це є спеціальний графік аварійних вимкнень. Він реалізовується вимкненням ліній 110 і 35 кВт, тобто це вже крайній захід, коли графіки аварійних вимкнень не забезпечують необхідної ефективності, тоді запроваджується спецгав. Вимкнення чи запровадження графіків відбувається за командою від диспетчера енергосистеми. У нас є західна енергосистема, диспетчер західної енергосистеми дає команду диспетчеру Прикарпаття Обленерго, і диспетчер Прикарпаття Обленерго виконує цю команду, здійснюючи вимкнення там силами там, власними, телемеханіки чи ОВБ. Команда для запровадження графіків приходить до нас зі Львова. Ми не знаємо, коли це відбувається і не можемо спрогнозувати. Тепер енергетики обіцяють, важливі для життєдіяльності міста об'єкти будуть зі світлом. Зокрема, мова йде про медичні заклади, водоканал, очисні споруди та хлібокомбінат. Водночас Міністерство енергетики і вугільної промисловості може відмовитися від використання графіку віялових відключень електроенергії для промисловості і побутових споживачів на користь їх добровільної економії ресурсу, заявив на брифінгу в уряді міністр енергетики і вугільної промисловості Володимир Демчишин. На Коломийщині вперше відбулися слухання кандидатів на посаду голови районної державної адміністрації. На захід запросили громаду району, представників громадських організацій, партій та депутатів. Із трьох зареєстрованих претендентів на захід з'явилися лише два. Василь Буджак та Любомир Глушков розповіли про свої плани, поділилися програмами із мешканцями району та відповіли на їхні запитання. Організувала захід обласна державна адміністрація. Детальніше – Богдан Малецький. Перед початком громадських слухань організували реєстрацію. На захід запросили сільських та селищних голів, районних депутатів, а також представників громадських організацій, установ та підприємств Коломийщини. Мешканці ж міста могли лише брати участь у обговоренні, однак мандатів не отримували. До речі, ці виготовлені документи потім так і не знадобилися. Одразу ж слід зазначити, що до Коломиї приїхала конкурсна команда із обласного центру. До її складу від Коломийщини увійшла тільки керівник апарату РДА Оксана Будько. Із трьох кандидатів, що подали документи на конкурсну комісію, на засідання прийшли лише двоє – це Василь Буджак та Любомир Глушков. Третій претендент, а саме Дмитро Неміш, на засідання не з'явився. На початку засідання представники громади Коломийського району виступили із пропозицією не проводити жодних голосувань. Бо, як стверджували директор П'ятницької школи Віталій Костюк та депутати райради Лідія Потятинник і Роман Дячук, для цієї процедури немає жодних підстав. Погодьтеся, що сьогодні голосувати, кому ми віддамо свої голоси, ми не готові. Перш за все, поясню чому. Я, як член громадської ради, по сьогоднішній день не знав, які тут зареєстровані кандидати. Перше. Друге. Мене моя громада, яку я представляю, не уповноважувала здійснювати будь-яке голосування. Третє. Я голова організації, через то маю право віддати свій голос. Але я не маю права, будучи істинним членом цієї організації, відповідати за всіх. Нас все зараз не задалось. Найперше, це те, що таку відповідальну справу, це не мій розсуд. Не можна в такі свята проводитись. Такі свята треба молитися за Україну. Наступне, що те, що відразу почалося щось не так, через те, що ми відразу, як не знаємо, як зробити, то давайте подивимося в закон. Стаття 13 закону про місцеве самоврядування, де йдеться про громадські слухання, чітко пише, що пише ті кроки, які мають відбутися для того, щоб було проведено нормальне громадське слухання. Хто нас сьогодні зібрав в цій залі, прийшов лист з обласної адміністрації за підписом Крецова. Хто такий Крецов для територіальних громад Коломийського району міста Коломиї? Розумієте, це одне. Громадські скликання скликає і приймає рішення тільки орган місцевого самоврядування. На сьогоднішній день пан голова обласної державної адміністрації, якого ви представляєте,
Ну, він просто пересуває слабої голови на здорову і хоче кинути камінь розбрату в цей зал. От я вам скажу свою позицію, своє становище. Я представляю президентську команду на сьогоднішній день. Я був в штабі виборах президента, виборах Верховної Ради. І в нас від цієї команди є свій кандидат Буджа Василь Степанович. Я б його не підтримував. Але є товариш мій, Дмитро Немич, який мені в прекрасних відношеннях. Людина, яка керувала досвідною станцією, був міською радою, кандидат економічних наук. Я б мені його не підтримував. Є Любомир Гушко, голова фракції фронту змін у міській раді, я в районній раді. У нас прекрасні дружні відносини, ми ніколи один другого не підводили. Як мені не голосувати за нього? Значить, повний абсурд. Моя позиція, оцей мандат, який мені сьогодні дали на уході, я передаю комісії, щоб вони передали його голові обласної державної адміністрації, і він повинен знати, якщо він сидить на цій посаді, то він повинен нести відповідальність. І нести відповідальність за свою роботу, за свої призначення. До пропозиції виступаючих дослухались. Однак вислухати кандидатів на посаду запросили. Першим згідно алфавіту виступав Василь Буджак. Він познайомив всіх присутніх із своєю біографією та розповів, чим буде займатися у разі його призначення головою Коломийської районної державної адміністрації. Ми аграрний район. Я пригадую, тоді, коли я працював, у нас було понад 30 колективних господарств. Я не ратую за колгоспу. Зараз це зрозуміло. Але я хочу, щоб у нас відновилися сучасні фермерські господарства, такі як Прудгенетик, як Степан Медничук, Прометей і інші. Я пригадую, коли в нас було понад 20 тисяч голів великої рогатої худоби в районі, з якої більша третина поголів'я молочне стадо. А зараз не те, що колективи фермерських, скоро в селі будуть шукати корову як музейну реліквію. Ви це добре знаєте, сільські голови, і ті, хто живуть в селі. Тому, якщо не спрямувати зусилля на виробництво сільськогосподарської продукції, молочної, значить, рослинницької, тваринницької продукції, її переробки, не буде коштів на соціальну сферу. Хоча я згідний і я готовий, якщо так станеться, продовжувати ті всі добрі справи по продовженню будівництва поліклініки, завершенню будівництва школи у П'ятиках, Черемкові, Лісному, Хлібичі, ну і так далі, і ремонту ФАПів, будинків, культур. Я не говорю про дороги, бо, ну що з того, що я буду говорити? Всі хочуть, щоб були дороги, але, напевно, нема можливості. Я там не допущений поки що до того, я не можу сказати, чому дороги не ремонтуються і як їх доведеться будувати. Ще раз звертаюся, я до своїх прихильників, так і в першу чергу до прихильників Любомира Олексійовича. Повірте, коли вам руку на серце і щиро говорю, я абсолютно з розумінням ставлюсь до вас. І повірте, що в мене немає ні йоти сумніву, чи якогось, ну, не поваги до вас. Я як з вами, а я практично, ми всі з вами друзі були, бо спорт об'єднує. І ми завжди зустрічались, чи на аренах, чи в залах, чи на змаганнях. І яким я був, я таким і залишуся. Якщо б вам навіть довелося сьогодні проголосувати не за мене, повірте, я вас, яким ви не було до вас ставлення, такий залишився. І аналогічно прошу і Любомира Олексійовича, що не гнівайтеся на тих, хто десь, ну, має схильність до мене. Зрозумійте, що нам немає чого ділити. Посад вистачить всім. Опісля присутні в залі мали нагоду запитувати доповідаючого. Їх цікавило, де працював кандидат при попередніх владах, чи був на Майдані та як підтримує воїнів АТО. Цікавилися мешканці району, де і як шукатиме кошти для фінансування робіт в районі. Василь Буржак зазначив, що його досвід роботи допоможе йому в організації праці у разі його обрання. Опісля до мікрофону запросили Любомира Глушкова. Він також познайомив всіх із віхами своєї біографії та кар'єри. Однак зазначив, що готовий піти працювати у район, бо досвід менеджера здобув непоганий. Не збираюся ні з ким сваритись, мені дуже приємні слова Василя Степановича. Повірте мені, ми щоденно з ним спілкувалися, ми не є вороги. Ми знайдемо між ним порозуміння, між собою. І думаю, що з вами ми знайдемо порозуміння. Дуже правильно, що є можливість поспілкуватися, щоб ви побачили мене. Якщо будуть зададуть запитання, я обов'язково відповім. Але все-таки правильно звучало, що я голова обласної державної адміністрації. Згідно Конституції, всіх законів, саме він повинен визначатися, з ким йому буде комфортно працювати і реалізовувати ту програму, яку в першу чергу він йшов, як суди керівника обласної державної адміністрації.
буде обраний Любомир Глушков, буде працювати в команді, буду подавати свої бачення. Всі ми знаємо, що треба завершити цю нашу поліклініку, бо йде ж та реформа все-таки медична. По-різному до неї ставляться, і в мене є особиста своя думка. Ось. Але рухатися все рівно треба до тих змін. Приклад показала Грузія. Вона маленька держава, звичайно, що там, можливо, легше і простіше було провести ці реформи. Але і нас ці реформи чекають, нікуди ми не вдінемося, гроші нам до безкінечності не будуть подавати Європейський Союз та інші держави. Якщо не буде мінятися саме законодавство, що на громада буде покладатись більше повноважень, але громади будуть мати більше коштів своїх, більше податків буде залишатися тут, у громади, і ми не будемо з простягнутою рукою ходити і просити, дайте нам гроші, а будуть все нам казати, ну ви ж дивіться, ви ж там дотаційні, як ми схочемо, як будете себе поводити, сьогодні так, а завтра так. Оце десь пригнобує все. Хотілося, щоб ми були господарями свого краю, щоб були ґаздами того краю. Звичайно, треба добудувати ті школи, що Василь Степанович називав. Звичайно, що треба дбати про ті заклади і медицини, і спорту, щоб все-таки було приємно туди принаймні зайти, і хотілося, щоб діти туди у спорту йшли. Як на свято, я переконаний, сьогодні не йде питання білий і чорний, де як колись ставилось, а це регіонал, а це демократ. А сьогодні стоїть питання, що треба обрати свого і щоб ця людина здатна була реалізувати. Я вам щиро дякую. Були запитання і до цього кандидата. Всіх цікавило, чому міський депутат іде працювати у районну владу. Також хотіли знати присутні, як голосував у міській раді кандидат на посаду районного очільника, за рішення, які шкодять Коломийщині, зокрема щодо медицини та вивезення сміття. Любомир Глушков сказав, що головним його завданням зараз буде об'єднання громад, міста та району. Члени обласної комісії сказали, що такі громадські слухання проводяться вперше не лише на Прикарпатті, але й в Україні в цілому. Всі її члени обов'язково нададуть голові облдержадміністрації свої висновки, а вже йому приймати рішення, кого рекомендувати президенту України. Так що скоро чекатимемо на нові призначення керівництва Коломийського району. Богдан Малецький, Андрій Гарашук, програма «Події НТК». І у другій частині випуску поговоримо про таке. Зміни у виплатах. Пенсійний фонд України проводить індексацію, тобто підвищення пенсій, але не всім. 52 літри крові. Коломиянин Михайло Іванчук встановив рекорд донорства. Чергова багатоповерхівка у Коломиї стала по-справжньому українською. Священники Української греко-католицької церкви говорили про проблеми сучасного морального богослов'я. У Карітасі Коломийсько-Чернівецької єпархії стартувала акція «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей-сиріт». Тепер детальніше про це та інше. Зміни у виплатах. Пенсійний фонд України проводить індексацію, тобто підвищення пенсій. Їх розраховують та здійснюють кожному пенсіонеру індивідуально. Наразі підвищені виплати отримують не всі. Проте це лише питання часу. Про деталі нам розповіла начальник місцевого управління пенсійного фонду Галина Григорчук. Виплата пенсії залежить від багатьох чинників, зокрема, коли вона була призначена, які перерахунки проводились, чи було вже підвищення розміру, розповідає пані Галина. Адже від підвищення розмірів пенсії на майбутнє міняється базовий звітний місяць, від якого, власне, залежить індексація. Але тут є кілька важливих моментів, які впливають на процес. Звичайно, викликає невдоволення, тому що забувають всі, що саме основним, що є при проведенні індексації, це те, що пенсії призначені в рамках закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, де проводиться доплата до прожиткового мінімуму, тобто до 949 тисяч гривень, встановлених законодавством, тобто мінімальний розмір пенсії в нас не може складати менше 949. Якщо така є адресна грошова допомога, ЦНВ, тобто держава дотує, доплачує пенсіонеру до 949, такі розміри пенсії в нас не підлягають проведенню індексації. В грудні вже провели індексацію понад 4,5 тисячам місцевих пенсіонерів. Це лише 11,5% від загальної кількості одержувачів пенсії, яких на обліку є 40 705. Тому тішитися підвищенням виплат можуть далеко не всі. Викликає невдоволення, тому що не враховують те, що коли звільнялися, дораховували стаж. Часто буває, що давно звільнився, через 3 роки прийшов, приніс трудову книжку про те, де є запис, що вже звільнений з роботи. Відповідно, в цьому місяці проводиться дорахування стажу і здійснюється пенсіонеру доплата за стаж додатково набутий. При цьому, звичайно, зрозуміло, що міняється базовий період
І на сьогоднішній день ця людина не буде мати права проведення індексації. Ну, я кожному пенсіонеру раджу, все ж таки є різні обставини, звертатися в управління до спеціалістів. Ми працюємо щоденно без обідньої перерви. В кожному випадку індивідуально треба підняти пенсійну справу, подивитися час її призначення, проведення будь-яких перерахунків, і тоді можна говорити про право проведення індексації. Ну, часто буває, ви знаєте, в нас така ситуація, де навіть і приносять пенсію через вузол поштового зв'язку. Спілкуються пенсіонери один з одним, і буває так, що роблять зауваження, в кого більший розмір пенсії, так і кажуть, тому є індексація, в кого менше, тому нема. Проте Галина Григорчук заспокоює, при зміні прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб змінюватиметься і розмір пенсії. Усе згідно з чинним законодавством, тому людям варто до цього процесу віднестися із розумінням, каже пані Галина, адже на місцевому рівні таких змін щодо виплати пенсії проводити ніхто не може. На це має бути постанова Кабміну. Щось будь на цьому рівні змінити і посприяти, вирівняти ми це не можемо. Пропозиції, вони подаються весь час з приводу індексації, я думаю, що все-таки будуть зміни в законодавстві пенсійному, і якщо Верховна Рада розгляне ті пропозиції, які запропоновані Пенсійним фондом України, то в скорому часі, звичайно, це залежить від фінансових ресурсів, від економічного стану в державі. Це треба прекрасно розуміти. І тому, я думаю, що зміни будуть відчутні, ми побачимо їх. Але це можна говорити тоді, коли це буде прийнято на папері, буде чинне законодавство, ми будемо працювати. Ми не є розробниками будь-яких законодавчих актів, ми, як кажуть, є виконавці на місцях, і ми виконуємо ті норми закону, які на сьогоднішній день є. Є порядок такий проведення індексації, ми його здійснюємо. Все-таки надія, що зміни у законодавстві будуть, таки є, оскільки уряд та президент мають пропозиції з приводу реальних реформ, і пенсійне забезпечення вони теж повинні охопити. 52 літри крові. Коломиянин Михайло Іванчук встановив рекорд. У період з грудня 1988 року до листопада 2014 року чоловік регулярно здавав кров. А нещодавно йому присвоїли звання «Заслужений донор України». Із рекордсменом поспілкувалися наші журналісти. Перший він здав кров у 88-му, коли стався землетрус у Вірменії, разом із цією бригадою. А уже вдруге в пункт переливання пішов самостійно. А другий раз вже... Відгули були два дні вихідних, і то стимулювало це. А потім вже привик, вже думаєш, що робиш вроді людям добре. Михайло Іванчук – коломиянин, працює залізничником. Чоловікові 53. У коломийському пункті переливання крові його знають усі працівники. Адже ходить сюди Михайло Іванчук регулярно раз у два місяці. Здає максимально допустиму дозу – 490-530 мілілітрів. Робить це безоплатно. Коли крові треба негайно, йому навіть телефонують та просять прийти. Донорство зараз, бачите, який час? Війна. Війна, настояща війна. І там крові треба дуже багато. І вночі не раз буває, що дзвонять, що треба, щоб завтра прийти, бо там нещасний випадок, якась аварія може статися. А зараз я цей рік я здаю повністю на АТО здавав. Втім, бували у житті донора пригоди, коли він таки робив паузи між здачею крові. У Аргентині нас арештували повністю кораблю, бо Союз розпався. І ми лишилися арештовані у порту. І ми не мали що їсти, ходили, кров здавали в місті. У нас було там візи були відкриті, так що нам можна було здавати. То за 8 місяців ми 4 рази здавали в Буенос-Айресі. А ще був нещасний випадок, у нас на кораблі, то в Швеції хлопців ногу відрізало, то ми йому теж здавали. Ну там повага держави до донорів значно більша, ніж у нас. Заслужений донор України каже, не боїться ризиків під час процедури. Уважно слідкує, щоб пакет відкривали при ньому. Додає, коломийським медикам довіряє. Останні ж розповідають, процедура безболісна. Найголовніше – усвідомлення того, що твоя кров врятує комусь здоров'я або життя. Це є коломийська знаменитість, це людина, кров якої врятувала, повірте щиро, не одне життя. І ті люди далеко не всі знають про те, чию кров їм перелили. Донорство – це є почесна місія. Донор – це те, ким може стати кожен, хто не має медичних протипоказів. Має можливість подарувати частинку себе, щоб допомогти іншим, щоб врятувати чиєсь здоров'я, чи навіть в екстреній ситуації врятувати чиєсь життя. Медики кажуть, у Михайла Іванчука до того ж рідкісна перша група крові – резус-мінус. Вона рідко трапляється, але часто є потрібною. Кожен четвертий випадок драматичний, там, де є крововтрата з приводу ДТП або хірургічна операція значною крововтратою, потребує мінусової крові. І в багатьох випадках мінусової першої групи крові. 21 листопада у день свого покровителя Михайло Іванчук став заслуженим донором України.
як людину, що одноосібно здала понад 50 літрів крові за 116 разів, його внесли до Національного реєстру рекордів України. Тепер коломиянин претендує на світовий рекорд. Я австралієць, який здав 100 разів, але він мінімальні дози здавав. А у мене вже 116, я по максимальних дозах здав. Заслужений донор України Михайло Іванчук каже, регулярна здача крові не викликає залежності і своїм прикладом руйнує поширений міф. Навпаки, організм омолоджується та прибувають сили. Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК. Коломияни продовжують розфарбовувати в патріотичні кольори рідне місто. Окрім традиційних парканів та мостів, синьо-жовтими стають і будинки. Чергова багатоповерхівка в Коломиї стала яскравою та по-справжньому українською. Це подобається господарям і перехожим. Проте, як з'ясували наші журналісти, на такі роботи також треба мати дозвіл. Детальніше у сюжеті. Прикарпатська Коломия – одна з перших розпочала участь у загальнодержавному флешмобі «Розфарбуй Україну». За літо жовто-блакитними масово ставали мости, паркани, стовби, дерева, гаражі. А згодом у Писанковому місті у кольори українського прапору почали фарбувати й будівлі. Таку традицію у серпні започаткували мешканці вулиці Леонтовича. Жовто-блакитний якось ідея сама собою так намалювалася в голові, тому що ми націоналісти, любимо свою країну. Час від часу патріотичні відтінки з'являються по містові і надалі. Так на вулиці Сахарова стала яскраво виділятися з-поміж інших зовсім непримітна совдепівська двоповерхівка. Цей мікрорайон називають військовим містечком. Такі будиночки у 60-х споруджували для вояків як тимчасове житло. У результаті люди живуть у цих квартирах і дотепер. Частину помешкань вже перепродували по кілька разів. Коломиянин Василь Зеленко 8 років тому також придбав двокімнатку у такій багатоповерхівці. Цьогоріч вирішив зробити ремонт. І перш за все взявся за зовнішнє утеплення. А завершальний акорд для настрою – яскраві стіни. Я на пана Леонтовича побачив, що стіну зробили, потім кажу, жінці їй веселіше буде на дворі просто-напросто. То сі всюди як не червоні, то сірі стіни, як не шешось, то шешось. А так світлий колір один, другий, і веселіше, зовсім інакше виглядає вже. Тепер такий час дуже складний, дуже тяжко, а це зробили, і, ну, краще набагато. Так. І веселіше, і люди веселіше дивляться на це все. Ми під час цього, як робили, то люди дуже дивувались, ходили, знімали, фотографували і тому подібне. Свої стіни Василь пофарбував у жовтий колір. Виявляється, у сусідів з другого поверху теж така ідея була. Їхня ділянка стала блакитною. Спільний результат – патріотичний. Тепер на оновленому балконі кава смачніша. Ми планували, але так, щоб так вийшло, це вийшло чисто спонтанно. Я захотів, жінка сусіда, я теж так планувала, ми навіть не договорювалися. Ну і так вийшло, що патріотичний вигляд зробили. Загалом мешканці патріотичного будинку закликають сусідів та коломиян приєднуватися до флешмобу. Це маленька дрібничка, яка в загальній великій справі виконає свою місію. Кожен душі патріот. Раз ми тут живемо, звідси нікуди не йдемо патріоти, стараємося дітей так виховувати. Поки що тільки частина будинку стала синьо-жовтою. Ще одні сусіди розпочали утеплення фасаду і, можливо, теж продовжать акцію. Ініціатор Василь не впевнений, що весь будинок перефарбується. У їхній двоповерхівці 16 квартир. А от фінансово зробити ремонт та оновити стіни зможуть не всі. Ну, не дешево, само собою, що не дешево. Але якщо взяти в перспективі, воно себе оправдає, бо ціни ростуть на все. А це вже буде на довший час буде. І зовнішній вигляд зовсім інакше. Такі ремонти міський архітектор підтримує. Найперше, як громадянин України. Будь-які заходи, спрямовані на підняття патріотичності серед населення, серед громадян, є схвальними. А от як посадовець рекомендує на ремонти, які кардинально змінюють вигляд будівлі, брати дозвіл у архітектурі. Схвалюю я, звичайно, це, тому що, по-перше, люди власним коштом це роблять. Це і впливає на технічний стан будинку відповідного оновлення фасаду, впливає на естетику. Тобто, якщо це доречно з точки зору архітектури, то заперечень абсолютно ніяких немає. Потрібно зробити невелику річ, просто паспорт упередження фасаду. Зробити його – це дуже просто, елементарно робиться, і просто в нас його погодити і мати вже офіційний документ. Тобто ніяких дозвільних інших документів для цього не потрібно. Якщо в мікрорайонах такі ремонти люди роблять без дозволів – це одне. А от у центрі міста категорично заборонена самодіяльність, застерігає архітектор. Я би не хотів бачити такої самодіяльності в центральній частині міста. А в нових мікрорайонах ці будинки, ми знаємо, радянської епохи, побудови. У мене таке враження, що їх нічого не зіпсує.
Головний архітектор схвально ставиться й до того, що коломияни масово утеплюють фасади багатоповерхівок пінопластом. Каже, це економить державні енергоносії та й сімейний бюджет. Наприклад, у Коломиї метр квадратний фасаду вартуватиме 150-200 гривень. Такий ремонт окупиться десь за рік. Але за умови, що робитимуть стіни фахівці, які дотримаються технічних вимог. В іншому випадку гроші будуть витрачені даремно. Для нашого кліматичного району при товщині стіни в 1,5 цегли, як прийнято в народі говорити, тобто в 38 сантиметрів або в 2 цегли 51 сантиметр, товщина утеплювача повинна бути 10 сантиметрів. У мене єдине, щоб було прохання до людей, щоб колористика цього утеплення, тобто його зовнішнє опорядження, було зроблено в одному характері. Ну, не було латок на будинку, одна сіра, друга біла, третя червона, четверта жовта. Тобто просто між собою вже домовлятися, якщо хтось перший починає зафіксувати просто номер кольору, тому що зараз фарба купується, як правило, в магазині, в супермаркетах. Вони всі мають маркування, ця фарба. Записати його і просто ділитися з сусідами назвою тої фарби, того кольору, щоб вже будинок, ну, мав якийсь естетичний вигляд, а не виглядав так підлатаним. Галина Досин, Сергій Гурмак, події НТК. Священники Української греко-католицької церкви говорили про проблеми сучасного морального богослов'я. Науково-практичний семінар організувала Коломийсько-Чернівецька єпархія. Впродовж 2 днів лекції для священнослужителів читав ректор Львівської духовної семінарії Святого Духа, доктор морального богослов'я, отець Ігор Бойко. Деталі далі у сюжеті. Церква повинна йти в ногу зі світом. Саме тому для духовенства Коломийсько-Чернівецької єпархії влаштували науково-практичний семінар. Про сучасні моральні і етичні питання, які священники найчастіше зустрічають у сповіді, розповів гість з міста Лева, ректор Львівської духовної академії отець Ігор Бойко. Я говорю священникам, знаєте, про ті сучасні питання, з якими люди найчастіше звертаються до духовенства. Чи це буде питання, коли жінка є вагітною, і лікарі радять зробити її різного роду пренатальну діагностику, так? Чи це буде ультразвукове дослідження, чи це буде амніоцетез, чи це інші види обстеження, які за собою може нести певний ризик чи загрозу для життя дитини і матері, а які не несуть загрози. І як церква до цього ставиться? Питання переривання вагітності, питання різних допоміжних репродуктивних технологій, штучно запліднення і так далі, донація яйцеклітини, донація сімені, питання сурогатного материнства і так далі. Це є всі ті новітні питання, які постають перед людьми, і церква на них дає відповіді. Доктор морального богослов'я отець Ігор Бойко розповідає, що залюбки підтримав ініціативу владики Василя Івасюка. На його запрошення він і прибув у Коломию. Впродовж 2 днів читав лекції для священників єпархії. Відбувався семінар у Катедральному соборі Преображення Господнього. Медицина не стоїть на місці, наука не стоїть на місці, все розвивається, йде швидко в процесі вперед, і люди вірні приходять з цими питаннями. І ми, як священник душпастирі, повинні про це говорити. Ну так, ми зараз в такому період часу, коли є війна на сході, коли ми і тут повинні проявляти нашу активність і не бути байдужими, але бути солідарними. Але рівно ж і ті питання ми не можемо якось не занедбувати. Безсумнівну користь від зустрічі з доктором Бойком відчули і самі священники, учасники семінару. Декан Яремчанський, отець Дмитро Голіней, додому повертається уже з відповідями на запитання, які довго його турбували. Світ розвивається і розвивається досить динамічно. У світі виникають нові виклики, нові запитання, на які церква на основі незмінного святого письма мусить дати відповіді. І для того, щоб священники мали офіційну точку зору церкви, а не власну думку, ми потребуємо спілкування із науковцями, зокрема моралістами, і особливо таким моралістом, як отець Ігор Бойко. Подібні заходи для духовенства Коломийсько-Чернівецької єпархії планують організовувати частіше. Вчення католицької церкви постійно оновлюються, і ці оновлення мають якомога скоріше доходити до священників, переконаний владика Івасюк. Свято наближається. У Карітасі Коломийсько-Чернівецької єпархії стартувала акція «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей-сиріт». Цьогоріч листи до святого написали близько 1500 дітей. Чи здійсняться їхні побажання і чи знайдуть вони під подушкою мріяний подарунок, залежить від кожного з нас. Більше від Мар'яни Мацьків. Кожна дитина щиро вірить у Миколая, тому довіряє у листі до нього найпотаємніші мрії і бажання. Для когось це новий одяг чи іграшки. Хтось мріє про телефон, а дехто просто сподівається на милосердя від святого і просить в нього здоров'я для своєї родини та миру для країни. Своєю і цьогорічною працею, особливо цією акцією, хочемо показати, що ми готові ділитися і наші
люди готові ділитися частинкою свого серця. Настільки, щоб цій дитині, отримавши подарунок, було відомо і приємно, що про неї хтось думає інший. Про неї думає Святий Миколай. Цього року листи до святого написали діти з 10 інтернатів Івано-Франківської та Чернівецької областей. Малеча з кризових та багатодітних сімей, а також діти з сімей переселенців і учасників АТО. Я просто знаю, що наші люди не є байдужі. Нашим людям не є важко ділитися частинкою свого серця. Наші люди вже взяли величезну частину листів від цих дітей. І ці листи, що залишились, вони просто, я впевнений, що недовго будуть чекати свого Миколая, який здійснить мрію дитини. Кошти на подарунки збирають традиційними шляхами. В основному через скриньки, розставлені по церквах. Люди також можуть допомогти, принісши нові речі та іграшки у Карітас, або взяти листа від дитини. Відбувається акція з благословення правлячого архієрея Коломийсько-Чернівецької єпархії УГКЦ владики Василя Івасюка. Ми сьогодні переживаємо буремний час в Україні. Дітей-сиріт збільшилося. І Святому Миколаю цього року треба якнайкраще, ще більше постаратись, щоб особливо прийти до цих дітей-сиріт. Щоб зігріти їх не тільки тим подаруночком, але й любов'ю свого серця. Ось це є саме найважливіше. А діти, підхопивши цю любов, вони понесуть в ціле наше суспільство. Акція «Допоможи Святому Миколаю» прийти до дітей-сиріт відбувається 14-й рік поспіль. Щоразу Карітас Коломиї відзначається масштабністю. Цього року на подарунки чекає 1500 дітей. Щоб Миколай прийшов до них, потрібна допомога небайдужих людей. Відбувся ювілейний 10-й конкурс читців імені Івана Франка. Традиційно захід проводять у Народному домі. Цього разу перегони тривали 3 дні. Журі визначило переможців. Серед них і наймолодша за віком учасниця Софійка Куриляк. Саме з лауреатами і поспілкувався мій колега Богдан Малецький. Після того, як Сергій Козлов вийшов на заслужений відпочинок театр «Орфей», очолили 2 молоді мисткині – Оксана Гаращук та Ольга Курчій. Вони вирішили відновити жанр, який на сьогоднішній день у державі занепадає. Це читання. Тому одразу взялися за організацію конкурсу імені Івана Франка. Обидві кажуть, що перша спільна справа їм вдалася. Цю справу не важко продовжувати, якщо ти її любиш. Відповідно, ти вкладаєш сюди свою душу, ти розумієш, що зараз ти даєш дітям ту любов до поезії, відповідно, діти ці будуть ще краще за мене, я вірю, я переконана в це. І вони зможуть іншому поколінню також дати любов до мистецтва, любов до поезії, любов до художнього читання, яке, на превеликий жаль, зараз на сьогодення занедбане. В зв'язку з тим, що конкурс, уже, який ми робили, підходив, був ювілейним 10-м і проводиться він раз у 2 роки, ми просто не могли загубити ту традицію і не дати дітям знову згадати, що існує такий жанр, як художнє читання. І, на жаль, йому зараз дуже мало приділяється уваги. Діти просто не знають, як правильно прочитати художній твір на сцені. Майже 50 дітей взяли участь у конкурсі. Левова частка з них – це вихованці саме Орфею. Оксана Гаращук каже, що діти дуже талановиті, а працювати з ними – одне задоволення. Самі ж дітлахи розповідають, як вперше почули про театр, та навіть не вірили, що можуть там займатися, а тим більше – перемагати на конкурсах. Перемогти мені дала змога займатися у Народному театрі поезії «Орфей» під керівництвом Ксенії Михайлівни Гаращук. Дуже їй вдячна за це. Звичайно, віра в себе, пізнання Франка, довгі репетиції, тренування, і все-таки результат вийшов. Це були довгі репетиції. Наш керівник Оксана Михайлівна вкладала на свою душу, свою працю, і, звісно, результат очевидний. Я думаю, що мені допоміг мій керівник Оксана Гаращук, і було, звичайно, тяжко змагатися з такими дорослими людьми, але якщо взяти себе в руки, все виходить.
вартує багато, багато талановитих людей, вартує багато гарних вчителів, вартує гарних керівників також, вартує гарної бібліотеки, щоб учні могли в будь-який момент почитати. Я вважала, що це дуже важко, що це якось... Я тільки бачила це зі сцени, я бачила учасників, як вони красиво виконували вірші, як вони красиво грали. І для мене це здавалося чимось захмарним. Але моя подруга допомогла мені сюди потрапити, і це виявилося дуже просто. Просто віра в себе, просто праця і якісь зусилля допомагають перемагати, допомагають займати призові місця. Тепер учасники театру готуються до новорічних та різдвяних свят. Вже зараз готують нові вистави та постановки. Хочуть якомога найскоріше познайомити з ними коломиян. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК». Криниця для спраглих. У Коломиї відкрили персональну виставку івано-франківської художниці Тетяни Павлик. Всі представлені роботи виконані в унікальній, зараз рідкісній техніці – акварелі. Їх мисткиня творила впродовж останніх 30 років. Це її вираження. Отут вона, в цих полотнах, як художниця, як жінка. Відомого прикарпатського фотохудожника Ярему Протєва поєднує з Тетяною Павлик давня дружба та творча співпраця. Виставка, яку жінка представила у Коломиї, вартує найбільшої похвали, переконаний Протєв. І він радіє, що тепер його земляки можуть оцінити доробок франківчанки. Оце, що сьогодні експонується в цих залах, це її повітря, це її сонце, це її дух, це її життя. Можна інколи по творах мистецтва зробити характеристику людини. От вона така ніжна, вона така і інколи буває і принципова. З акварелями Тетяна Павлик подружилася ще дитиною. Відтоді не зраджує цій унікальній живописній техніці. Просто закохалася в художній школі. І так потім, можна сказати, поштовх дав мій викладач художньої школи. Він сам був акварелістом. Напевно, він мені, ну, дякуючи йому, я закохалася в цю техніку. І це справді любов на все життя, тому що багато хто мені з художників казав, що все одно ти скоро чи пізно перейдеш на їх. А я кажу, для чого? Нема змісту. Художниця розповідає, що досі не може повірити, що пройшло вже стільки часу, як вона вперше взялася за пензель. У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття вона представила понад 70 робіт. Це доробок за останні 30 років. Завжди людині, напевно, хочеться якусь риску підвести. Якісь каміння, є період збирання каміння, є період роздати щось людям. Так що це, напевно, той час настав. Починаючи з 1984 року, Тетяна Павлик відмінно оволоділа всіма тонкощами та секретами техніки акварельного живопису. Проте зізнається, що досі не перестає дивуватися та відкривати нові грані. Акварель, вона така, якась така дуже, ну, така дуже поетична техніка і дуже лірична, поетична. Так, і мені завжди хочеться щось таке. Знаєте, вона щось таке потустороннє може передати, метафізичне. Деколи дуже важко добитися такими більш, ну, в неї якісь, певно, інші вібрації більш витонші. Можна так пояснити. А я її люблю, в мене дуже багато планів, і я не знаю, би мені з життя стало малювати те, що я хотіла би. Ще, на думку художниці, ця техніка схожа на жінку. Така ж витончена і мінлива. А про жінок більше пасує говорити чоловікам. Це фантастична художниця, це акварель, але це є цілі полотна, міфи, міти. І тут є все, тут є Україна. Але я ще два слова скажу про Таню, як про людину. Це жертовна жінка. На Майдан відбула, напевно, всі дні. Вона організатор аукціонів, в яких ми також приймали участь, і всі кошти, які зібрані, ми віддали на армію. Вона боєць, вона патріотка, вона українка, це найперше. І вона всіх нас запалює, вона всіх нас закликає до справи, до творчості. Тобто це жінка-мотор, це справжня українка. Теми представлених на виставці робіт різноманітні. В основному Тетяна Павлик зачіпає вічні теми. Є й цілі серії. Не оминає художниця і актуальні загальнодержавні події. Вони так само мають відбиток у її роботах. Вони вихлюпуються самі собою, з болем, важко, але слава Богу, що щось твориться, щось робиться. Все, що сприяє духовно-культурному розвитку,
воно працює проти війни. Як би не тяжко було художнику, деколи сам вкладаєш кошти і в оформлення, і в переїзди, і все решта. І просто тепер розумію, що це найбільше зараз необхідно в цей час, в час війни, нам такі речі робити. Після відкриття виставки франківська художниця охоче поспілкувалася з присутніми. Ті, хто не встиг на відкриття, може прийти у музей до 20 грудня. Саме стільки часу там експонуватимуться акварелі Тетяни Павлик. Це були найважливіші та найцікавіші події за тиждень, що минає. Про спорт розповість мій колега Володимир Тарантюк. А я прощаюся з вами. Гарного настрою та лише хороших новин. Ну і, звичайно, миру та спокою. Хай щастить!